Чи достатній прогрес у реформах цього разу побачать еваефівські ревізори? Почнемо з цього розмову з Олексієм Устенком, нардепом від «Слуг народу», та економічним експертом Тетяною Острікою. Вітаю вас. Добрий вечір. Глядачам буде цікаво дізнатися, що вас поєднує одне. Тетяна у попередньому скликанні працювала у тому ж комітеті, де зараз працюєте ви, пане Олексію. Це комітет з питань фінансів, податків та митної політики. Ну, він тільки тепер ширше, ніж був тоді, тому що додали ще банківську політику. Головне, що він продуктивним, продуктивнішим був, а не його склад, пане Олексію. Тож, пане Олексію, з вас почнемо. Наскільки великі шанси цього разу, аби отримати транш, маємо? Я вважаю, що все ж таки вони великі, тому що дійсно Верховною Радою було виконано багато таких фундаментальних речей. Ми відкрили ринок землі. Ми зробили антикорупційну політику в тому вигляді, в якому вона дійсно буде працювати. І корупціонери, вони будуть потрапляти за грати, а не там сидіти чи ходити на свободі. Так само, як ми зробили багато економічних реформ, які, на жаль, не приймалися багато років до цього. Тому, як на мене, то я думаю, що ми отримаємо. І програма «Стендбай», вона також має бути продовжена до весни 2022 року, для того, щоб всі ті кошти, які були зарезервовані для України, це близько 5 мільярдів доларів, для того, щоб остачу ми також змогли отримати і використати їх, ну, наприклад, там, на реформи. Куди чи будете витрачати, ще поговоримо. Да. Пані Тетяно, ви розділяєте такий оптимізм представників влади? Завтра засідатиме виконавча дирекція МВФ, якраз щодо до розгляду питання про виділення траншу, це 700 мільйонів доларів або близько 18 мільярдів гривень. І тут слід сказати, що транш іде з запізненням на 15 місяців. Він мав надійти у вересні 2020 року. Я вже про це сказав. Це, ну, важливо знати, чому він іде з таким запізненням. Такими маркерами, які на сьогоднішній день виконані, були судова реформа, а саме формування Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії суддів, і цей маркер виконаний. Також ухвалені зміни в закон про банки, де посилені повноваження Національного банку і корпоративне управління в банківській сфері, прописано більш, так скажімо, суворо. І закон про НАБУ, усунуті ті речі, які були колись визнані неконституційними. Тому формально ці вимоги виконані. Для того, щоб є великий оптимізм, тому що вже на рівні персоналу... Для фонду цього разу цього буде достатньо, такого прогресу? Для того, щоб дати цей транш, так. Але для того, щоб продовжити програму, тому що чинна закінчується у грудні, я думаю, вони знову ж таки звернуть увагу на кілька речей, про які вони вже говорили не один раз. Це, зокрема, і ліквідація окружного адмінсуду Києва, передача оскаржень, рішень органів влади до Верховного суду. Це і тарифи, ринкова ціна на газ, на чому вони постійно наполягають, враховуючи те, які на сьогоднішній день ціни на газ, вони і продовжуватимуть на цьому наполягати. Це і конституційна криза, тому що сьогодні Офіс Президента вважає, що голова Конституційного суду Тупицький вже не є таким, а він вважає, що він ще керує Конституційним судом. І, власне, криза в наглядовій раді Нафтогазу, тому що там незалежні члени подали у відставку. Тому я думаю, що ці речі, які я щойно назвала, стануть маркерами для продовження програми. Пане Олексій, ви хотіли почати з того, продовжити тим, на що підуть ці 20 мільярдів, які ми, скоріше за все, отримаємо. Чому знову дороги насамперед? Поясніть, будь ласка. Ну, дивіться, давайте розберемося в ситуації, чому і дороги, і чому велике будівництво ми почали, чому почали будувати дороги саме там в коронакризу, коли економіка падала. Тому що велике будівництво, воно зробило можливим економіці впасти не на 8 чи 7 відсотків, які, до речі, МВФ нами прогнозував падіння в минулому році, а дозволило там впасти 4 відсотки. Це було менше, ніж впала світова економіка. Це перше. По-друге, це дійсно ми транзитна країна, і ми маємо унікальні можливості. Ми знаходимося між Європою і Азією, і наші шляхи, це може бути, знаєте, нашою родзинкою, яку ми можемо використовувати для нашого економічного росту. Так само ці ж гроші, вони йдуть не тільки на дороги. Велике будівництво – це і школи, це і будівництво лікарень, це будівництво приймальних відділень. Аеропортів і так далі. І нові об'єкти, які мають будуватися. Тому що ми мали це робити ще в 91-му році. І дороги будувати, і будувати школи. А найбільше в нас кількість побудованих доріг було в 2011 році. Пане близько Олексію, тисячу кілометрів доріг. Да. Податкове питання за вашим фахом. Чому ви так і не наважилися все ж таки на друге читання винести скандальний 56-00?
ну, важко назвати скандальним. Спочатку його не важко назвати скандальним, зараз скаже вам Тетяна Усликова. Це був спочатку один закон, зараз це абсолютно інший закон. Звідти прибрали всі норми щодо, там, наприклад, будівельників, звідти прибрали більшість норм щодо, наприклад, там, продажу квартир. Податок там залишилося із тих реальних речей, які будуть наповнювати бюджет. Це податок, поставлений податок на 1 гектар землі. Чому цей податок вводиться? Тому що в нас є близько 8 мільйонів гектар землі, які обробляються і за які не сплачуються ніякі податки. Як тепер це буде працювати? Аграрії будуть платити за цю землю. Ну, і це справедливо. Ну, і так само і питання ренти. Рентне питання, якщо вона буде вищою, то держава буде отримувати більше Пані коштів. Пані Тетяно, а ваша думка, як стороннього глядача? Чому цей законопроект скандальний? Тому що спочатку він задумувався начебто як антиолігархічний і мав підвищувати ренту на видобуток, зокрема, руди. Але, як то кажуть у відомій приказці, по путі хам'ячок успів подрасти. А в нашому випадку навпаки, ведмедик схудшав до розмірів хам'ячка. І тепер, якщо подивитися, як там прописано саме оподаткування ренти на руду, то виходить так, що наші ці підприємства, які видобувають руду, будуть платити податків ще менше. Тому от в цьому і є основний скандал. Говорили, що буде антиолігархічний, а вийшов насправді, як щойно колега сказав, вводяться податки на мінімальне податкове зобов'язання з гектару для тих, хто володіє СГ-ділянками. А це не тільки тих, хто їх обробляє нелегально, а і пайовики, і просто люди, які вирощують власну продукцію. Тобто фактично на кожного власника СГ-ділянки вводиться це мінімальне податкове зобов'язання. В який момент? Коли стартує ринок землі, коли формується ціна. І от в цьому є велика така податкова несправедливість, що такими податками людей будуть стимулювати продавати землю. Давайте про інші стимули, про 5600, вже багато списів зламано. Про іншу стимуляцію до вакцинації, я маю на увазі 1000, яку запропонував президент за 2 вакцини. Рада його дружньо підтримала. Де ви будете брати, ви поки виділили 3 мільярди? Взагалі потрібно 6, ви говорите, але фахівці говорять, що 9. Де ви ці гроші будете брати? В принципі, потрібно, ми можемо казати, що потрібно буде потенційно і більше. Це буде така ступінчата програма, яка буде, як ми будемо виділяти додаткові гроші. Чому саме 3 мільярди в цьому році і чому 6 глобально? Тому що в дії сьогодні сформовано приблизно 5,5 мільйонів сертифікатів, ковід-сертифікатів. Тобто перший пункт – це буде саме видача грошей, ну не видача, а видача цих сертифікатів через дію. Угу. І от саме тому тобто, така сума і виділена. Треба. Дійсно, Кабінет міністрів, я розумію, що, наприклад, людині в селі, людині, у якій кнопочний телефон, їй не потрібно 1000 на зал, чи там 1000... Ну, взагалі 1000, просто 1000. Їй потрібно 1000 на комуналку, чи потрібно 1000 на ліки, чи потрібно 1000, аби там, ну, відкласти собі, наприклад, як заощадження. Тому, дійсно, Кабінет міністрів сьогодні розробляє той інструмент, при якому люди, яким або не потрібно там отримувати гроші на сертифікати, тих, яких немає дії пенсіонери, вони будуть мати можливість отримати 1000 гривень, ну, якось там, чи в живому вигляді, чи, можливо, там, в якісь послуги чи товари. Ну, тобто, це питання, воно зараз розробляється. Зараз просто перший пункт, але це ви можете це проанонсувати і пообіцяти людям, що вони цю 1000 можуть отримати. Безумовно. Дякую вам за цю розмову. Олексій Усенко, «Слуги народу», економічний експерт Тетяна Острікова відповідали на мої питання.